В сучасних реаліях багатьох цікавлять роутери, які будуть надавати доступ до інтернету при відключенні електроенергії у звичайного провайдера, або навіть там, куди провідний інтернет просто фізично не доходить. У таких випадках на порятунок приходять пристрої 2 в 1 з підтримкою мереж 4G LTE. Вони дозволяють отримувати трафік через провідний WAN-порт, а якщо сигнал пропав або відсутній, з'єднання забезпечить інтегрований мобільний модем. Одним із таких маршрутизаторів є Netis MW5360 4G LTE за десь $50, який потрапив до наших рук. А потрапив він з магазину Telemart.ua, де можна знайти широкий асортимент різноманітного мережевого обладнання і не тільки. Посилання в описі. Повертаємося до роутера. До речі, Netis Systems поки що пропонує єдиний такого роду пристрій. Хоча сама компанія може похвалитися немаленьким асортиментом мережевого обладнання. Більш ніж 20-річний досвід дається в знаки. Що ж, постараємося дослідити пристрій максимально уважно. Коробка з приємним бузковим забарвленням допоможе оцінити і зовнішність, і функціональність пристрою. Що приємно, опис рідною українською тут в наявності. Всередині ж роутер Netis MW5360 та супутні компоненти поміщені у форму із картону. Комплектація пристрою в чомусь звична, а у іншому натякає на додаткову функціональність. Так, в наявності паперова документація, патч-корд, блок живлення, а також пара знімних антен для доступу до мобільних мереж та перехідник для SIM-карти. Блок живлення має невеличку потужність – 12 Вт, тобто 1 ампер при 12 вольтах. Останній параметр дозволить в разі необхідності заживити роутер безпосередньо від, наприклад, автомобільного акумулятора. Перед нами доволі компактний і легенький пристрій у чорному глянцевому корпусі. Щоправда, останній не особливо практичний, ну і нехай. А виробника видає стилізований білий логотип на верхній панелі. Ближче до передньої частини знайшлося місце для 7 круглих світлодіодів. Подача живлення, бездротового діапазону і WPS, WAN-порту, LAN-порту та потужності сигналу LTE, відповідно з однією, двома та трьома позначками. Останні будуть особливо корисні, щоб зрозуміти, де найкраще розташувати пристрій при бажанні отримати максимальну швидкість мобільного з'єднання. До слова, приємне зелене світіння не заважатиме навіть у темний час доби. Боковини містять на собі по одній антені з коефіцієнтом підсилення 5 dBi для передачі Wi-Fi сигналу, які можна повертати у напрямку клієнтів. В тилу ж передбачені два отвори для під'єднання пари комплектних уже 4G антен. Якщо ж для отримання сигналу належного рівня їх недостатньо, то можна придбати панельну антенну 4G LTE, яка кріпиться зовні будівлі. Між роз'ємами для під'єднання антен знайшлося місце для найцікавішого. Зліва розташований лоток для SIM-карти з невеличким застереженням. Тут нагадують про необхідність використовувати саме комплектний перехідник при вставленні мікро або нано SIM, а також, що все це необхідно зробити ще до увімкнення пристрою. Тепер про інші елементи тильної панелі. В наявності три звичні кнопки – увімкнення, WPS та скидання налаштувань. Усі різної форми і розмірів, тому їх легко знайти навпомацьки. Поруч знайшлося місце для роз'ємів – живлення, двох 100-мегабітних LAN-портів та одного 100-мегабітного WAN, які традиційно мають різне кольорове виконання. З одного боку скромненько, з іншого ж – достатньо для більшості користувачів. Дно роутера Netis MW5360 допомагає в надходженні прохолодного повітря. Перфорації передбачені майже по всій поверхні. Винятком стали наклейка з корисною інформацією по центру, пара отворів для настінного кріплення та 4 невеличкі пластикові ніжки. Отож, перед нами пристрій з базовими можливостями дротового і бездротового діапазону, який, втім, цілком підійде для передачі інтернет-трафіку зі швидкістю до 100 Мбіт на секунду. І, звісно ж, основна його особливість – підтримка 4G LTE, що й стане ключовим фактором при купівлі. Апаратна платформа Netis MW5360 дозволяє передавати інформацію на швидкості до 300 Мбіт на секунду завдяки стандарту Wi-Fi 4. Він же 802.11n при частоті етеру 2,4 ГГц. Також у наявності підтримка ще старіших стандартів.
Якщо ж говорити про 4G LTE, то Netis MW5360 має підтримку цілого ряду стандартів мобільних мереж. Нас, звісно ж, найбільше цікавлять перший та останній. FDD LTE в Україні відповідає за передачу сигналу в мережах 4G LTE, тоді як UMTS – за 3G. Згідно з інформацією у фірмовому веб-інтерфейсі, в наявності всі необхідні бенди. Тому цей роутер можна використовувати в мережах усіх трьох мобільних операторів, як у густонаселених містах, так і на сільських територіях. І що дуже важливо, роутер підтримує технологію Plug and Play, що означає максимальну легкість при використанні мобільного інтернету. Все, що треба від користувача, це просто вставити сім-карту у відповідний слот. При першому підключенні стануть у нагоді дані на нижній панелі пристрою. Після під'єднання до роутера кабелем або по Wi-Fi потрібно перейти за звичною адресою. Далі, крок за кроком, можна дуже просто налаштувати інтернет-з'єднання. В більшості випадків достатньо буде лише задати пароль Wi-Fi мережі. Саме він і стає за завмовчуванням паролем для доступу до налаштувань пристрою. Що ж до функціональності, то після згаданих первинних кроків у користувача з'являється можливість переглянути карту мережі, в деталях налаштувати бездротову та дротову мережі, задати потужність сигналу Wi-Fi, налаштувати гостьову мережу, розклад перезавантаження роутера і тому подібне. Переходимо до нашого звичайного переліку тестів, а також перевіримо роботу в мережі 4G LTE. Під час тестування були дотримані такі умови. В першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках у Netis MW5360 склала 152 Мбіт на секунду. Для діапазону 2,4 ГГц при використанні стандарту Wi-Fi 4 це навіть дуже хороший показник, якого запасом вистачить для перенесення 100-мегабітного інтернет-каналу в бездротовий ефір. Комутатор 100-мегабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала до 95 Мбіт на секунду. А от сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула 181 Мбіт на секунду. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, але сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають очікуваних 94-95 Мбіт на секунду. Це також гідні показники. При тестуванні можливостей мобільного інтернету в мережі Київстар ми отримали швидкості до 63 Мбіт на секунду на завантаження та 44 Мбіт на секунду на віддачу. Швидше за все, тут ми вперлися у ті показники, які зміг забезпечити мобільний оператор. В будь-якому випадку, обидва значення швидкості досить хороші. До того ж і за містом, і при черговому відключенні електрики, в першу чергу швидкість буде залежати саме від стану мобільної мережі. Якщо оператор не підводить, тоді Netis MW5360 надасть можливість користуватися нею з різних пристроїв. Не дивлячись на свою простоту, роутер Netis MW5360 4G LTE може бути дуже корисним, особливо в сучасних реаліях. Перший випадок застосування, якщо ви часто їздите чи навіть живете там, де немає можливості провести дротовий інтернет, але при цьому є мобільне покриття. Другий же, коли при відключеннях електроенергії падає дротовий інтернет, але продовжує працювати мобільний. Сам пристрій являє собою поєднання начинки простенького роутера стандарту Wi-Fi 4 зі 100-мегабітними портами та вмонтованого 4G LTE модема. Перша складова дозволяє застосовувати його при наявності інтернет-з'єднання зі швидкістю до 100 Мбіт на секунду, включно для передачі трафіку як дротами, так і в бездротовому ефірі. До слова, можливостей Wi-Fi 4 цілком достатньо для такої цілі. Друга ж забезпечує доступ до мобільних мереж усіх українських провайдерів завдяки підтримці необхідних стандартів та частот. Мобільності пристрою сприяє і напруга живлення 12 вольт, завдяки чому його можна заживити напряму від, наприклад, акумулятора легкового автомобіля. Але пам'ятайте, що ефективна швидкість буде залежати саме від мобільного оператора. У підсумку, якщо немає бажання створювати громістку конструкцію з роутера і зовнішнього 4G LTE модема, Netis MW5360 за свої $50 може стати чудовим помічником, який допоможе не втрачати зв'язку зі світом.
Дякуємо за увагу. Сподіваємося, цей огляд був для вас корисним і допоміг з вибором. А раз так, то заслуговуємо на вподобайку, добрий коментар, поширення серед друзів. Підписуйтеся і заглядайте ще. Усього найкращого. Все буде Україна!